майже місяць уряд США не працює. Роботу блокують Трамп і республіканці. Вони вимагають виділити з бюджету 5,6 мільярда доларів на будівництво стіни на кордоні з Мексикою. Демократи проти. Унаслідок 800 тисяч федеральних службовців не отримують заробітну плату. Однак авіадиспетчери продовжують працювати, аби забезпечити польоти літаків. На знак підтримки вже майже тиждень канадські авіадиспетчери надсилають своїм американським колегам сотні піц. За цей час надійшло понад 350 піц у 49 відділень управління авіації США. Якщо треба підтримати друга, пригости його піцею.